Кожну секунду 8 осіб реєструються в будь-якій соціальній мережі. Кожну хвилину на Фейсбук публікується до 50 тисяч різних дописів та посилань. Як не стати заручниками соціальних мереж, адже вони так палко вкорінилися у сучасне життя? Сьогодні поговоримо з психологом-експертом Вінницької обласної психоневрологічної лікарні імені Ющенка Аліною Хранитель. Вітаю. Вітаю вас. Пані Аліно, дійсно, сучасне життя неможливо уявити без соціальних мереж. Але що ж таке залежність, які головні симптоми і як з нею боротися? Справді, на сьогоднішній день сучасна людина не уявляє свого життя без соціальних мереж. Для деяких вони стали головною сценою, на якій відбуваються головні події в її житті. І коли віртуальний світ, віртуальне спілкування, віртуальне життя витісняє реальне, тоді дійсно можна говорити про залежність. Окремого такого захворювання, розладу, як залежність від соціальних мереж, на сьогоднішній день немає. Проте залежність від соціальних мереж існує і входить в інтернет-залежність, яка була визнана психічним розладом в 2008 році. І вже в 2009-му в США був відкритий перший центр, у якому працювали з інтернет-залежними. На сьогоднішній день ці центри є майже в усіх розвинутих країнах. В Україні, на жаль, такого центру немає. Ті, хто є залежними від соціальних мереж і мають взагалі інтернет-залежність, вони все ж таки проходять лікування на базі психоневрологічних лікарень з психологами, терапевтами і психіатрами. Коли можна говорити про залежну поведінку, що можна вважати взагалі залежністю від соціальних мереж? Це тоді, коли в людини перебування у соціальній мережі займає переважну більшість її часу. Причому цей час вона не контролює. Вона навіть може втратити відчуття часу, перебуваючи у соціальній мережі. Це стан, при якому людина може нехтувати своїми базовими потребами. Потреба в сну, потреба в їжі, навіть в ходінні в туалет. Що вже говорити тоді про реальне живе спілкування з людьми, яке також входить у базові потреби людини. І також про залежність слід говорити тоді, коли людина проявляє негативні емоційні реакції, коли їй роблять певні зауваження, намагається припинити її перебування в віртуальному світі. Вона досить так агресує і бурхливо реагує на ці спроби. Саме тоді можна говорити про залежну поведінку від соціальних мереж. Ми вийшли на вулиці міста і вирішили також поцікавитись вінничан, чи знають вони про соціальні мережі, чи вони в них сидять і чи готові відмовитись від них за гроші. Ну, відповіді здивували, якщо чесно. Поглянемо, увага на екран. Дуже часто витрачаю вільний час в соціальних мережах, зокрема і по роботі також. Та це вже привичка, звичка. Грам перше місце, друге місце – це Телеграм, і третє – це Фейсбук. Як і вже без них не можу, вже щось як фелікає в телефоні, ти мусиш взяти цей телефон і дивитись. Скажіть, що найчастіше доводиться вам шукати в соціальних мережах? Знаєте, інформацію про різні події, якусь інформацію психологічного характеру, бо це співпадає з моєю роботою. Новини в основному. Новини якісь, я не знаю, інтернет-сторінки, які мене цікавлять з професійної точки зору, якщо є спільноти. Зважальні програми, щось розвиваюче. Ну, і так, для себе то, мабуть, тільки новини і все. Ми розуміємо, що є ризик, якщо ти дуже багато знаходишся там, але з іншого боку є ризик, якщо ти взагалі не володієш інформацією.
Тому інформаційний час, він потребує від нас, хочеш ти того чи ні, але все ж таки користуватися соціальними мережами, щоб володіти інформацією. І чи могли б відмовитись взагалі від використання соціальних мереж за якусь кругленьку суму і скільки б це коштувало? На який термін? Повністю. На все життя? Ні, я думаю, що ні. Це взагалі міг би відмовитись? Це не важливо в моєму житті? На місяць, так. Да. На не більше. А скільки б це коштувало? Близько 10 тисяч доларів, навіть. Ні, не відмовилися, тому що це зараз досить так впливає на світогляд, що ну ніяк. Ви знаєте, це не питання в грошах. Я б відмовилася просто так, якби в мене був вільний час відпочити десь, знаєте, в такому місці, там, де немає доступу до соціальних мереж. Насправді, вінничани відмовлятися від соціальних мереж не збираються. А які головні чинники, які формуються саме цю залежність в подальшому? Перш за все, дійсно, це пов'язане з певною психологією людини, яка може війти ось цей залежний стан. Це невпевнені в собі люди з заниженою самооцінкою і з проблемами у реальному спілкуванні в тому середовищі, в якому вони проживають. Тобто, коли людина відчуває певні труднощі і у взаємодії з оточуючим світом, в неї підвищується ризик того, що їй буде набагато краще у світі віртуальному. Насправді, чинники, вони дійсно трошечки переплітаються з можливостями і перевагами інтернету. Перш за все, це певна безликість і безкарність. Завдяки цій безликості і безкарності ті люди, які мають певні такі садистичні прояви і такі агресивні поштовхи в собі, вони більше будуть перебувати в соціальній мережі для того, щоб вилити всі свої емоційні реакції соціуму. Також така перевага соціальних мереж, як, скажімо, можливість показати себе в вигідному світлі, також дозволяє людям якомога більше, інтенсивніше проводити часу там. Тобто, якщо я не вдоволена своїм статусом на сьогоднішній день в реальному житті, я можу зробити собі таку гарну картинку в інтернеті того життя, яке б мені хотілося. Я буду викладати фото з гарних місць, де я знаходжуся, з відомими людьми, з якими я спілкуюся, якісь свої мінімальні досягнення. І це буде мені з однієї сторони підвищувати самооцінку, але в той же час це не буде тим, що є насправді, що проживає людина. Тобто там не буде якихось негативних емоційних переживань, подій, явищ в житті людини. Це картинка. Картинка, яку хоче продемонструвати людина. Доволі часто чинником, скажімо, безперервного сидіння в соціальних мережах є також така спіраль заздрості, коли я дивлюся, що от в когось щось там гарне з'явилося в житті, чи хтось десь побував в якихось цікавих місцях, я одразу обов'язково починаю виставляти якісь також фото, які будуть пов'язані, що я також на хвилі цих подій, я в русі, іду в ногу з часом і з вимогами суспільства, своїми бажаннями і запитами. І ось це постійне крутіння дійсно по спіралі. Один дивиться на одного і така ланцюжкова реакція насправді. Як правило, люди, які потрапляють у залежність від соціальних мереж, вони мають психологічні проблеми, з якими варто розібратися на сеансах у психологів, чому вони там. На сьогоднішній день інтернет-залежність і залежність від соціальних мереж, вона сягає рівня, скажімо, алкогольної і наркотичної залежності. Навіть вчені робили
певні дослідження і встановили, що мозок має ті ж самі порушення, які спостерігаються при хімічних залежностях, алкогольній і наркотичній. І це досить такі вагомі факти, над якими варто задуматись. Скажіть, от ви говорите, гарна картинка в інтернеті. Чи ми можемо робити висновок з гарної там аватарки, з таких чудових постів, що все класно? Висновок про саму людину, про її характер чи ні? Чи це не є приводом судити людину чи дізнаватись про неї? Все дуже суто індивідуально. Зрозуміло, що ніхто себе не покаже в соціальних мережах в якомусь вигляді, який він не хоче продемонструвати про себе. Всі посміхаються, образ щасливої сім'ї, успішної роботи, задоволення життям і тому подібне. І зробити якийсь висновок про те, чи є така людина в реальному житті, на 100% є досить неможливим. Оскільки ми там здаємося, а не є такими, як є насправді. Тому не можна говорити про це. Проте можна переглянути, наскільки активно людина бере участь у такому житті в соціальній мережі. Наскільки вона часто виставляє фото, якого змісту, вислови, тому подібне. Це буде говорити про її інтереси, захоплення, про її бачення світу, про бажання показати конкретно саму себе, чи навпаки показати діяльність, якою займається, або ж навпаки місця, в яких вона подорожує. Все це має певні мотиви. Людина, те, що робить в своєму житті, вона керується певним мотивом. Для чого? Чому я хочу продемонструвати це кількасот підписникам своєї сторінки? З якою метою? Розкажіть, хто є в ризиковій такій зоні, які можуть потрапити під вплив соціальних мереж? Це люди з низькою самооцінкою, як ми вже вище зазначали, невпевнені люди, підлітки, молоде покоління, яке ще, скажімо, недостатньо сформоване в соціальному плані. І коли відбувається ось цей такий період соціалізації, і коли потрібно спілкуватися реально, але такої можливості внаслідок індивідуально-психологічних особливостей немає, тоді людина поринає у цей віртуальний світ, де можна відчувати себе більш впевненішим, де я можу і маю час на те, щоб обдумати свою відповідь, реакцію, підібрати правильні необхідні слова для того, щоб висловити думку, а інколи просто згаяти час. Насправді, коли ми ведемо мову про залежність, то це не стільки цілеспрямована діяльність. Я читаю, я спілкуюся, а це безплідне блукання по сторінкам. Навіть є такий вислів, що це веб-серфінг, коли просто плавно плаваю сторінки на сторінку без мети абсолютно. За який час може формуватися залежність? Чи є якийсь період, за який вона може набувати певних ознак? Чи в кожного індивідуально, можливо? Все це дуже суто індивідуально. Зрозуміло, що багато в чому має вплив і середовище, в якому живе людина. Якщо людина не має хобі, не має роботи, не має якихось обов'язків в своєму житті, то їй набагато легше і швидше ввійти в залежний стан. Якщо все ж таки вона все це має, то для неї буде це просто сцена для життя, але така короткочасна, де я щось прочитала, те, що мене цікавить, і пішла з цієї сцени, і все. До нашого обговорення мають можливість приєднуватись і телеглядачі, тому пропонуємо переглянути одне з питань вінничан, які турбує стосовно соціальних мереж. Будь ласка. Питання стосується, як себе поводити з тролями у соціальній мережі. У
Досить актуальне питання. Досить актуально, оскільки це насправді підносить певні емоції, коли людина перебуває в соціальній мережі, і люди, які активно цим займаються, і це свідчить певно про їхню психологію. Це люди непрості, це люди з певними травмами або ж агресивними такими потягами. Проте, виявляється, за дослідженнями вчених, тролем може стати будь-хто із нас, якщо у нас невдало пройшов день. Доведено, що найбільше агресивних таких постів, в'їдливих коментарів з'являється в понеділок або ж вночі і особливо після важкого робочого дня. Коли ти мав багато емоційних реакцій до керівництва, до співробітників, їх не проявив, і ось тут арена, на якій ти можеш повністю вилити все те, що в тебе лежить на душі, правда, в іншому питанні, але це також буде прояв певних емоцій. Інколи ось тролів, їх ще, якщо це пов'язано з агресією, їх називають садистами на побутовому рівні. Як правило, це люди, які дійсно агресують і в реальному житті, не лише в віртуальному, а й в реальному. Як з ними поводитися? Троль, він вимагає і потребує емоцій. Він викликає вас на арену для двобою, щоб отримати ваші негативні емоційні переживання і ось певний контакт, конфлікт, де слово за слово. Він вимагає публіки. Якщо ми не даємо публіку тролю, йому немає що робити на цій сцені. Тому найдієвіший спосіб – це нехтувати їхніми дописами. Тобто ігнорування – це найкращий спосіб, щоб не включатись. Скажіть, чи може соціальні мережі впливати на самооцінку, підвищувати, занижувати її? Звісно. Звісно, працюючи в своїй практиці, я досить часто чую від підлітків і від своїх клієнтів про те, що от коли я перебуваю в соціальній мережі, в мене знижується одразу настрій, я відчуваю тривогу і депресія в мене виникає після того, коли я переглядаю, хто як з мого оточення, близького чи зовсім не близького, живе. Який веде спосіб життя, де він буває і тому подібне. Всі ці яскраві фото, звісно, викликають певну тривогу, заздрість, почуття невпевненості, низької самооцінки, що я ось ні на що не здатна, от він досяг таких вершин. І тому дійсно це впливає і на настрій, і на самооцінку, навіть на сон. Помічено вченими про те, що ось мерехтіння блакитного екрану перед сном взагалі не потрібне людині, оскільки впливає на якість і тривалість сну. Зрозуміло, що хотілося б особливо мені, як клінічному психологу, зазначити, що соціальні мережі не лише впливають на настрій, вони впливають навіть на хвороби наші. В своїй практиці я працюю з пацієнтами з розладами харчової поведінки і з суїцидальними спробами. І досить часто однією із, я не можу сказати причин, але, скажімо, джерелом знань у цих станах були саме соціальні мережі. Коли дітки, дорослі, черпали інформацію про те, як війти в цей стан різноманітними способами. Якщо ми будемо говорити про розлади харчової поведінки, то там і різні форуми, і рекомендації з приводу прийомів медикаментів, і різні стимулюючі такі фото, мотивуючі на те, що ти маєш досягнути рівня метелика, і маєш не їсти, і тому подібне. Якщо це групи з суїцидальним контекстом, там весь матеріал фактично пронизаний депресивною тематикою, яка ще більше затягує людину і підштовхує до ось таких кроків. Тому не лише на поверхневому рівні впливають соціальні мережі, а можуть провокувати певні психічні захворювання і досить небезпечних дій підштовхувати людину. Чи варто обмежувати взагалі себе від користання соціальних мереж? Чи це не вихід, зрештою?
Соціальні мережі, не можна сказати, що це суцільне зло в житті сучасної людини. Абсолютно ні. Там є багато переваг, оскільки саме за допомогою соціальних мереж можна спілкуватися з людьми, які не проживають поруч з вами. Можна навіть створювати власний бізнес, демонструвати свої якісь творчі доробки, отримувати зворотні відгуки про свою діяльність, тому подібне, цікавитися тим, що має де відбутися, що вже відбулося на даний момент, читати наукові статті і тому подібне. Багато є плюсів, проте про мінуси ось ці також варто не забувати. В усьому має бути золота середина і розумний підхід. Говорячи про залежність від соціальних мереж, от коли питають, от скільки часу я маю проводити в соціальній мережі взагалі для того, щоб не бути залежним, важко дати відповідь, оскільки багато людей, їхня робота пов'язана з соціальною мережею. Тому вони вимушені перебувати там тривалими годинами для того, щоб мати фінансові якісь здобутки для себе. Є люди, які дійсно навіть можуть навчатися по різним статтям у соціальних мережах, якби це дивно не звучало. Проте є люди, які дійсно там безцільно блукають і просто гають час реального свого життя, і тоді це залежність. А я хочу повернутися до нашої рубрики «Говорять глядачі», і маємо ще одне питання від вінничан. Будь ласка. Як впоратися з цією залежністю, тому що багато людей просто дійсно залежні від соціальних мереж і від використання їх, тому і вони навіть витрачають свій час дуже нераціонально. Чи можемо виділити якісь аспекти дійсно поради, на які потрібно звернути увагу, щоб впоратись з цією залежністю? Розумієте, такі загальні фрази – більше проводити часу в реальному житті, більше спілкуватися, знайти собі якесь хобі – це все прекрасні, гарні фрази, але для залежної людини це лише залишається пустими словами. Насправді, залежній людині слід попрацювати над собою і над тією проблематикою, яка її призвела в цю залежність. Що стало першопричиною втечі від реального життя у віртуальний світ? Чому вона себе там доволі комфортно почуває і не хоче бути тут в реальному житті? І це ці питання, вони вирішуються саме у психотерапевтичній роботі. Коли мова йде про залежність, то залежність чи то алкогольна, чи то наркотична, чи то інтернет-залежність, це пов'язано з задоволенням, точніше навіть не задоволенням, а скажімо, з подразненням центрів у головному мозку, які відповідають за задоволення. І коли людина потрапляє в соціальну мережу, вона отримала лайк, хтось поділився її записом, вона при цьому відчуває задоволення, схвалення. І якщо в реальному цьому житті немає, не відбувається, то зрозуміло, що вона буде повертатися і повертатися для того, щоб отримувати ці позитивні емоції. І це дійсно як наркотик. І з цим варто все ж таки працювати фахово. Звісно, якщо говорити про загальні такі рекомендації, які можна використати, це спробувати дійсно виключити на певний термін всі соціальні мережі для себе і спробувати пожити без них. І можна побачити дуже багато цікавого, що відбувається навколо тебе і в плані сімейного життя, і професійного, і взагалі.
Я дякую вам за розмову і нагадаю телеглядачам, ви дивилися програму «Практичний психолог». І сьогодні у нас в гостях був експерт-психолог Вінницької обласної психоневрологічної лікарні імені Ющенка Аліна Хранітіль. До нових зустрічей!